Із 1 січня 2018 року запрацює нова система перетину українського кордону Рівного. Опівночі набирає чинності рішення РНБО про фіксацію на кордоні біометричних даних у громадян 70 країн, які віднесені до категорії країн ризику. Серед них, ясна річ, і Російська Федерація. Нову систему біометричного контролю вже встановили і тестують у пунктах пропуску. Як працює вона у міжнародному пункті пропуску Гоптівка, дізнавалася наша кореспондент Світлана Шикера. З 1 січня іноземці, що в'їжджають на територію України, мають показати не тільки свій закордонний паспорт, але й обов'язково здати відбитки пальців. Цю систему на кордоні упроваджують за рішенням РНБО. Ще у вересні президент підписав указ, яким увів фіксацію біометричних даних на кордоні. Це має посилити боротьбу з тероризмом. На даний момент затверджений список країн в Міністерстві закордонних справ. Він складається з 70 країн світу, в тому числі Російської Федерації. І громадяни даних країн підлягають обов'язковій фіксації біометричних даних. На міжнародному пункті пропуску Гоптівка вже обладнали 9 робочих місць. Відсьогодні нову систему тестують – комп'ютер, монітор та щитувач відбитків пальців. Інспектор, отримуючи паспорт громадянина, прикладає до щитувача паспортних документів. В автоматичному режимі відбувається щитування, завантаження даних з паспортного документа і при цьому перевірка за базами даних. При першому перетині кордону іноземці будуть залишати відбитки усіх 5 пальців. При повторних прикладатимуть 4. Прикладаємо. Відбиток 4 пальців та відбиток 1 пальця. Права рука, так? Права рука. Але програмний продукт дозволяє і ліву руку сканувати в тому числі. Якщо у людини ампутований якийсь пальців або немає можливості зняти відбиток, наприклад, у гіпсі або задентований. На оформлення однієї людини, запевняють прикордонники, йтиме не більше 2 хвилин. Громадяни ж Російської Федерації, які у першу чергу зіткнуться з цією процедурою, прогнозують черги на кордоні. Наверно, очередь буде здаватися. І так, вон, бачите, яка очередь. Буває за час, буває 2 години. Сьогодні 4 години стоїмо, або вже навіть 5, да. А ця жінка з Білгорода двічі на тиждень їздить до стареньких батьків. Завчасно зробила біометричний паспорт, щоб їздити в Україну. Є біометричний паспорт, тут вот голограма. Ну, вважаю, що такий паспорт давно назрів, тому що люди різні і взагалі. Система фіксації біометричного контролю з 1 січня запрацює в пунктах пропуску вздовж усього українського кордону. Зніматимуть відбитки пальців в автомобільних пунктах пропуску, в аеропортах і на залізниці. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер» Харків.